привіт! Радий вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Мене звати Володимир. Сьогоднішнє відео піде на тему про те, як нас обманюють або нечесні виробники, або нечесні продавці. Чому я так кажу? От стикнувся з такою проблемою, купляв клей. От, швидше купляв такий клей Soudal. Тепер в ньому знаходиться польсько-німецький клей Aracol. Ці банки. Оскільки вже закінчується, 1,5 літра Aracol мені подарували мої знайомі столяри, так безкоштовно дали. Виникла потреба купити клей. Оскільки багато різних відгуків в інтернеті, вирішив поки що попробувати різні. Lacrysil. Херсонський клей. Але в чому проблема? Ось банок всі пише, що тут знаходиться 0,4 кг. Я купляв цей клей в епіцентрі, прийшовши, купивши його в епіцентрі, прийшовши до себе в майстерню, почав ним працювати, і тут якось так я не замітив в епіцентрі, тому що була закрита кришка. Як виявилось, що третина банки клею була відсутня. Неповно. Явно тут 400 грам не було. Не знаю, чи це недобросовісний виробник, чи це продавці, особисто менеджери епіцентру. Чому? Тому що кришка тут відкручується легко, без ніяких пломб, і клей, який хочете, стільки зливаєте. Вчора я заїжджав знову в епіцентр, банка вже на 0,75 кілограма. Виявляється, що в неї так само кришка легко відкручується. Я замітив знову парадокс. Майже третина клею, четверта частина банки була відсутня. Там явно не було теж 0,75. Коли я купляв Soudal, тут пише в ньому 750 грам, от він був майже доверху заповнений клеєм. Тому, друзі, подивився ще на Lacrysil, в якому є 2 кілограми. 2 кілограми, там банка вже така велика. Так, вона вже корок запечатаний з тріщоткою, тобто ти його так вже не відкрутиш і назад не закрутиш, щоб злити клей. Отам вона була майже повною. На відміну від тих банок, які відкручується кришка. Чому не купив там той клей? Мені не сподобався Lacrysil, коли я робив свою торцеву розділочну дошку. От маю Aracol, Soudal і тепер Lacrysil. Після висихання, я не знаю чому, він в мене темнів. Тобто ставав темного кольору, чорнів, замість того, щоб Д3 має робитись прозорим. Тому, щоб мене ще раз не обманювали і так далі, я вирішив купити собі відерко подилюємо від Ескаро, який запечатаний, справді запечатане відерочко, переважував в епіцентрі на вагах, тут є 2,5 кг, як заявляли. Тому будь-які товари, які купляєте, завжди перевіряйте, щоб недобросовісні люди не наживались на нас, навіть на таких елементарних речах. Кому було корисне відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато-багато цікавого. До зустрічі!